В умовах повномасштабної війни українці, що перебувають за кордоном, мають можливість продовжити дію закордонних паспортів та внести до них відомості про народження дитини. Паспорт громадянина України та документ для виїзду за кордон мають можливість оформити у консульстві. Зараз продовження та внесення відомостей про дітей в паспорта громадян України батькам або продовження на 5 років паспорта громадянина України для виїзду за кордон нами вже не здійснюється, а здійснюється тільки повноважним особам в консульстві. І в разі звернення в консульство там мають змогу батьки або вписати свою дитиночку для того, щоб повернутися на територію України, або продовжити свій паспорт теж, або повернутися на територію України. Також така послуга доступна через платформу ДП «Документ». Мукачівський районний відділ міграційної служби здійснює такі операції та проводить оформлення документів для українців, що звернулися за оформленням паспорту у Німеччині, зокрема у місті Берлін та Кьольн. Мукачівський відділ оформляє зараз два міста, місто Берлін і Кьольн, Німеччина. І зараз громадяни України, які не мали змоги звернутися на територію України або втікали від війни, їм надали, як кажуть, держава, уклала угоду і з даною державою, і мають змогу зараз звернутися в ці от державні підприємства документ для того, щоб здійснити обмін паспорта українського або здійснити виготовлення українського паспорта для виїзду за кордон. Також з 5 грудня 2023 року Кабінет міністрів України видав постанову щодо оформлення паспорта громадянина України та паспорта для виїзду за кордон громадянинам України, які перебувають за межами України, оформлення обміну іноземцям та особам без громадянства, які постійно проживають в Україні, посвідки про постійне проживання під час дії їх перебування за межами держави. Люди, які не мали змоги здійснити, це для нас як був пілотний проект, зараз у нас ми оформляємо документи і встановлення особи за кордоном через відео-аудіозв'язок. Це досить кропітка робота, тому що люди, які втікали від війни, не мають змоги навіть зараз надати документи про народження, тому що дуже багато є зараз осіб, які народилися на території інших держав і не довели якусь процедуру, чи громадянства, чи не мали якихось документів від батьків, щоб знову ж повертаємося до процедури набуття громадянства. Тобто кожне документування вперше – це у нас іде перевірки належності до громадянства України. Головною умовою оформлення паспорта для громадян, що мають на меті відновити або набути громадянство України, є наявність 3 свідків, що підтверджують приналежність особи до України. Свідоцтво про народження та проходження співбесіди в режимі відеоконференції. Зараз хочемо влаштувати цей відеозв'язок з особами, які можуть засвідчити особу, яка подала на встановлення особи без громадянства або встановлення особи взагалі як громадянина України. І для цього необхідно якнайменше 2-3 свідків, які можуть засвідчити, от що я такий-то, такий-то, я Іванов Іван Іванович, такого дати народження, і от ціле пояснення написати, як, де ви пересікалися. Тобто це є робота досить така, можна сказати, оперативна робота. За детальну інформацію громадяни можуть звернутися у найближчий відділ міграційної служби України або у консульство, де працівники нададуть перелік необхідних документів для набуття або ж відновлення громадянства.